Сергій саме поспішав на роботу, коли його увагу привернула страшна картина. Чоловік каже, хоча видовище було доволі лячним, здивувало його не дуже, адже цей пішохідний перехід ніколи спокійним не був. Я бачив, що стояв грузовик і стояла, по-моєму, якась легкова машина. Но машина їхала зі сторони академіка в метро. Тому точно я, що там пройшло, не мав. Бачив, що стояла поліція, дві чи три машини. ДТП трапилося напередодні ввечері на вулиці Академіка Павлова. Водій автомобіля «Део» скоїв наїзд на 19-річного хлопця прямо на пішохідному переході. Постраждалого з переломом ноги та закритою черепомозковою травмою доправили до лікарні, повідомили правоохоронці. Хоча у соціальних мережах писали, що постраждалих було двоє. Ліза теж каже, хоча про останню аварію не чула, теж не здивована. Перетинати тут дорогу дівчині доводиться щодня, тому вона точно знає, що це задача не з легких. Приходится каждый день, очень опасный, потому что там и колеи, по которым ездят трамваи, и пешеходный переход, и, в принципе, часто машини заворачують, летять і не бачать, куди вони їдуть. Наразі слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Всі обставини аварії встановлюються. Світлана Гіченіна, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості.